Прогноз погоди на четвер, 22 грудня. Схід сонця – 7 година 33 хвилини. Захід – 16 година 8 хвилин. Місяць у Терезах – 23 місячна доба. За народним календарем, 22 грудня відзначається День зачаття Матері Пресвятої Богородиці. У народі цей день називався «Ганна зимова». Це найкоротший день у році, коли зима встановлюється остаточно. Якщо на Ганну сонячно і світло, то 31 грудня буде ясно і морозно. А якщо похмуро і на деревах іній, на похмуре і тепле новоріччя. За цим днем визначали погоду на півроку вперед. Сніг – на дощ, заметіль – на вітер з дощем, мороз – на ясну погоду, відлига – на теплий дощ. Стихійних явищ у цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 16,3 – був зафіксований у 1967 році, а найвищий – плюс 12,6 – у 1960-му. А ось якою буде погода 22 грудня, дізнаємося далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 22 грудня 2016 року у Миколаєві та області вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникнуть до кінця дня. Без опадів, на дорогах ожеледиться. Вітер північний, від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск не зміниться. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 776 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – близько 73%. В Миколаєві нічна температура – мінус 8 градусів, а в день – 0 градусів. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується – мінус 6, мінус 8, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – від 1 градусу морозу до 1 градусу з позначкою плюс. Це був прогноз погоди.